за аплодисменты, друзья. Программа «Подробности» представляет очередной выпуск нашего пятничного политического ток-шоу «Черное зеркало» в студии Евгений Киселев. Я благодарю за аплодисменты нашу молодую и, как всегда, очень мотивированную аудиторию. Здесь у нас в студии, как всегда, собрались политики, политологи, журналисты. Я буду представлять их по мере того, как они будут включаться в разговор. Я хочу приветствовать в нашей студии Валентина Наливайченко, председателя службы безопасности Украины. Он у нас первый раз на нашей программе. Спасибо, что пришли. Спасибо, что пришли. А поговорим мы сегодня о тех проблемах, которые стоят перед Украиной с точки зрения безопасности. Ну, все вы, наверное, следите за новостями и отлично знаете, что все больше и больше приходит тревожных сообщений и с востока, и с юго-востока Украины о том, что войска перебрасывают туда с территории Российской Федерации не только военнослужащих, но и тяжелую военную технику. Отмечена военная активность в Азовском море, вблизи Мариуполя, в частности. В общем, нет недостатка в прогнозах относительно того, что в самое ближайшее время могут активно возобновиться боевые действия. Что делается для того, чтобы предупредить это, предотвратить террористические угрозы, прочие неприятности, которые могут ждать страну и ее граждан в этой ситуации? Вот об этом и будем говорить. Мы, кстати, раз уж у нас здесь, мы знали, что у нас будет здесь руководитель СБУ, мы такое голосование сегодня провели на сайте. И вот посмотрите, какие ответы мы получили. То есть мы спросили, вот что от СБУ в первую очередь ждут граждане. Выяснилось, что в первую очередь граждане ждут уничтожения террористов. На втором месте борьба с коррупцией. Это как бы немножечко в сторону, но, насколько я понимаю, борьба с коррупцией, особенно в крупных размерах, особо опасными ее проявлениями, это тоже функция службы безопасности Украины. Ждут возвращения миллиардов. Ну, под этим мы имели в виду, что служба безопасности Украины должна разобраться с коррупционерами, которые бежали за границу, прихватив с собой колоссальные отмытые ими деньги. Ну и, как ни странно, в общем, служба безопасности Украины — это вообще контрразведка, прежде всего, насколько я понимаю. Но поимки шпионов, чем занимается контрразведка, от СБУ ждут, как ни странно, в последнюю очередь. Валентин Александрович, скажите, пожалуйста, а шпионов что, мало? Действительно, так сказать, не так тревожна эта проблема? Знаете, Євгеній, і шановна студія, добрий вечір всім. Я хотів би сказати, що насправді люди відчувають дуже правильно загрози, які є державі. А від загрози очікують результатів від органів, які покликані боротися з цими загрозами. Такою простою мовою і треба спілкуватися. Загроза – це військова агресія, загроза – це тероризм. Немає дня, і ми зараз, ви знаєте, поступаємо досить нетрадиційно, щоб ми не публікували і не оприлюднювали для всіх, для вас, кого саме ми затримали. І з якою самою диверсійною або терористичною метою той чи інший правопорушник або правопорушниця вийшли на те, щоб скоїти злочин або теракт. Причому дійсно навколо тих територій, які є Донецькою, Луганською областями України. Тому люди правильно очікують, і служба це розуміє, і розстановка наших сил і засобів саме на це і спрямовано. Друге, боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією – це зараз не просто боротьба. Я відповідально можу сказати, що корупціонери – це, по суті, зараз внутрішні окупанти. І те, що цілі функції держави, надра держави, там фактично надбання, все те, що є власністю всіх громадян, всієї держави, зараз окремими корумпованими органами не просто приватизовано, а продовжують використовувати для власного збагачення. Приклади, навіть наші останні затримання, обшуки, відсторонення від посад і керівників Укрзалізниці, і керівників Укрпошти,
і керівництво Міністерства екології, та будь-яке міністерство. Затримуємо на хабарі, Євген, відстронюємо від посад, кримінальні провадження, преса, ви підтримуєте, люди підтримують. Що змінилось? Та нічого. Одного корупціонера віддали за грати, прийшли інші, продовжують те саме. Тому наш висновок служби, з яким ми хотіли поділитися з людьми, такий. Я думаю, що треба оголосити нульову толерантність в принципі корупції в правоохоронних органах насамперед і в судах. Раз. Друге. З понеділка ми готові і запрошуємо службу до нашої антикорупційної ради людей і активістів по боротьбі з корупцією. Я вам обіцяю від імені колеги служби, що ми готові таких молодих людей, зокрема, яких я бачу і тут, хто дійсно не піддасться на корупцію, хто дійсно допоможе нам на керівних посадах, особливо в областях, боротися з корупцією, будь ласка, з понеділка такий експеримент, такі призначення розпочнуться. І третє. Понедільник 17 ноября можна це робити. Так, починати, да? Я можу навіть озвучити, з яких областей ми почнемо. Львівська область насамперед. Є такі активісти, вони, до речі, не знали, що я це буду оголошувати. Я можу просто їх запросити. Ярослав Антоняк, Денис Казанський, Сергій Іванов. Це ті люди, яких ми знаємо, як і ви всі. Читаєте їх блоги, бачили, можливо, на Майданах, бачили в антикорупційних суспільних розслідуваннях. Я думаю, настав час таким людям працювати в службі і на керівних посадах, щоб очищення влади перейшло в оновлення влади. І Служба безпеки тут не є виключенням. Господин Наливайченко, а можно сразу уточнение? Ну, новые имена, это красиво, да, действительно, об этом можно красиво там заявлять, срывать аплодисменты. А инструментов в руках вот этих новых лиц, которые, возможно, появятся в антикоррупционных ведомствах, достаточно или нет? Саме или тому это снова треба все сказати закончится честно, просто пиаром? Не просто, ніякий це не пиар. Призначення на посаду – це закінчується пиар. Коли молоді люди, я зараз бачу тут посада і військових без, людей, без інструмента? Як ти починаєш командувати батальйоном, як тільки ти очолюєш або керуєш бойовою групою «Альфа», яке є на завдання, піар закінчився. Від тебе, як від молодої людини, вже чекають і підлеглі, і твої колеги, що ти не зрадиш. Але люди тебе бачать, особливо на місці. Якщо ти активіст, ти казав, що ти готовий боротися з корупцією, якщо далі корупція продовжується, а ти на керівній посаді, одній з керівних посад в обласному управлінні служби безпеки, ну, критерії... то ти не виправдовуєш. Да, невозможно, що, щоб і це вам... головний да. критерій. Понятно. Відкритість і підзвітність. Тільки так, друже, по-іншому ні. Ну, ви ж не плануєте набрати людей з вулиці, критерії все одно к цим людям повинні бути? Критерії є. Люди проявились, є активістами, вони мають громадські організації, вони, по суті, самі зробили набагато більше іноді, ніж люди, які до цього часу займали ті чи інші посади. Особливо в сфері боротьби з корупцією. Це і є головний критерій. Результат. Валентин Александрович, ви назвали фамілію господина Іванова, звісно, блогера Луганського. Тобто, кількість публікацій розоблачення по поводу Луганської мафії, включаючи Єфремова і прочих губернаторів, зашкалює. Читали всі, бачили всі. Что мешало за истекшие 6 месяцев, как вы являетесь главой службы безопасности, сдвинуть эти дела с мертвой точки и, как вы часто в своих интервью говорите, довести их до суда? Необходимо ничего назначить Иванова службу безопасности, чтобы что-то поменялось? Ничего не заважало и не заважает. Я вам відповідальний, всіх інформую. Кримінальне провадження за 110 статтею «Посягання на територіальну цілісність і конституційний лад нашої з вами держави». Відкриті і розслідуються, в тому числі за допомогою і пана Сергія Іванова. Така робота була проведена, вона на сьогодні завершена. І так, кримінальне провадження проти громадянина України Єфремова, відкриті і розслідуються. Проти громадянки України Калетник Оксани, відкриті і розслідуються. Проти громадян України Левченка, Колесніченка та інших, яких ми всі обґрунтовано не тільки підозрюємо, але тепер обґрунтовано будемо за законом переслідувати і передавати справи до суду. Все. Риска підведена. Відповідальність. Так, це був питання Олександра Харєбіна. Надіюсь, Олександр, ви удовлетворені. Пожалуйста, Валерій Павлович. Я дуже коротко. То, що стосується одіозних фігур, це дуже добре. Каждый день Служба безопасности Украины сообщает о задержании подозреваемых в терроризме. Сегодня было 9 человек задержано, если не ошибаюсь. Но при этом мы не слышим ни об одном судебном процессе. Что с этими людьми? Когда их будут судить?
и как вообще развиваются эти события? Потому что я боюсь даже предположить, сколько сотен людей было задержано от подозреваемых в терроризме, но, признаться, я не слышу ни об одном процессе, который идет по этому факту, по этому делу. Друзі, я можу вам прозвітувати скільки. Зараз за ґратами, за рішенням українських судів, не СБУ. СБУ дійсно затримає, ми оперативний, гострий підрозділ, наші оперативники або наш спецназ. Але зараз за ґратами, за рішенням українських судів, прибуває 200 осіб, підозрюваних в тероризмі, або в диверсії, або в іншу частину небезпечного злочину. Ну, це предварительне заключення. Я имею в виду по рішенню. Цих людей обмінюють на наших пленних або ні? Не стільки обмінюють, скільки якщо за тим чи іншим прізвищем. Незаконні формування або ж їх ватажки вимагають за те, щоб звільнити українського вояка, будь-якого пораненого, не дай Бог, або ж здорового те чи інше прізвище, ми звертаємось до суду і просимо змінити міру запобіжного заходу заради того, щоб врятувати конкретного бійця. Там, де віддають, ми не вагаємось. І наш центр міжвідомчий по звільненню полонених саме на це зорієнтований президентом. І ціна для нас не питання. Всіх на всіх. Десятки, сотні. Пане Гене, якщо дозволите, я до кінця відповім, обов'язково повернусь. І так, 200 тих, що перебувають за ґратами. Що стосується судових рішень, то таких вже 15 справ не тільки було доведено суду, а є вироки судів. Ми не впливаємо на суди, але тим не менше, критику я почув, ми просто будемо просити більше показувати і самі судові процеси. Я не бачу там ніякої таємниці. Їх треба розсекречувати, щоб всі люди бачили насправді, що говорять вже обвинувачені в суді. А вони говорять про прості речі. Про корупцію, про колишніх міліціонерів або колишніх навіть СБУшників, які, перелякавшись змін в суспільстві, вирішили заколотити ситуацію в Макіївці або в Горлівці. Потім прийшли вже спецназ ГРУ Росії і пішло все те, що сьогодні ми бачимо на тимчасово окупованих територіях. Почути це, дізнатися це від них, від тих людей, які звинувачуються і перестали перед українським судом, мені не здається, це найкраща терапія. Скільки чоловік ми все-таки обміняли? Я, якщо можна, да, пан Іменто, що стосовно обміну або звільнення наших людей. Для нас, я хотів би почати найголовніше, що те, що зробила служба за допомогою громадських активістів, представників батальйонів, таких як Донбас, Айдар та інших. Ми нарешті маємо, і це правда так, всіх українців, всіх іноземців, які терористи, диверсанти або інші незаконні озброєні формування в Донецькій або Луганській областях незаконно утримують в буцегарнях, в концтаборах, в ямах або ж піддають тортурам, в тому числі в адміністративних приміщеннях. Список включає і волонтерів, і цивільних осіб, і військових наших, і в тому числі співробітників Служби безпеки, які в той чи інший спосіб були затримані незаконно. Станом на сьогодні звільнення, повірте мені, триває. Триває, оскільки для нас, я повторюсь, не є питанням той чи інший правопорушник з нашої сторони може бути за рішенням суду виданий. Будь ласка, хай забирають. Їх у нас більш ніж достатньо, і все рівно вони будуть переслідуватись за законом. Нам головне забрати тих, що залишились люди. Цифри лунають різні, але я сказав би, можливо, так, що важливо конкретну людину забрати, важливо конкретній людині допомогти. Нацгвардієць, так, вчора одного забрали. Сьогодні, дасть Бог, 23 українських військових заберемо, головне, щоб їх родичі дізнались не про кількість, якусь цифру, от дійсно абстрактну або яка є сухою і ворожою, а про прізвище і про ім'я свого любимого, свого сина, свого чоловіка або ж свого колегу, побратима з батальйону. Так, я б хотів к разговору еще других здесь присутствующих гостей. Вот здесь у нас генерал-лейтенант Игорь Романенко, в прошлом заместитель начальника Генерального штаба Вооруженных сил Украины, и Олег Волошин, внешнеполитический эксперт, в недавнем прошлом высокопоставленный сотрудник украинского МИДа. Вот смотрите, я о чем хотел бы вас спросить. Это и к вам, Валентин Александрович, вопрос. Ну, скажем, ваш советник Марьян Лубкивский заявил буквально на днях, что не исключает того, что Россия планирует или готовится к активным военным действиям. Скажем, известный российский политолог и экономист, в прошлом советник Путина, а сейчас один из самых таких жестких его критиков, Андрей Илларионов, тоже предсказывал
возможную активизацию боевых действий по окончании саммита двадцатки в Австралии. То есть речь идет вот буквально о ближайших днях. Скажем, проводились нашими российскими, скажем так, оппозиционно настроенными коллегами из оппозиционно расстроенных СМИ интересные опросы. И вот их участники, включая бывшего первого заместителя госсекретаря США Строба Телбота, высказали мнение, что вот такая история, такой сценарий вполне реален, как это не печально. Мне хотелось бы вот послушать ваше мнение. С точки зрения вот внешнеполитической, с точки зрения сугубо военной, существует ли реальная угроза, на ваш взгляд, российского наступления на юге и юго-востоке Украины? Если оценивать силы, которые сосредоточены на Донбассе и в Крыму, эти группировки, то однозначно можно ответить и коротко, то да, угроза такая возросла. Поскольку за время перемирия, понятное дело, что так бывает всегда, обе стороны готовятся к возможным дальнейшим действиям, но есть отдельные новые элементы, в частности, формирование группировки. Если это касается Донбасса, то по разным оценкам остается где-то сосредоточено с российской стороны от 8 до 10 батальонных групп. Это достаточно много, если говорить о том, что... Это сколько человек? Разные оценки. Я хочу мысль закончить, что, например, в последней операции со стороны Украины, которая неудачно как бы была завершена, то есть реальные группировки вооруженных сил Украины или подразделения, части, которые были, там было задействовано две батальонные группы. И это было достаточно серьезно, чтобы привести к соответствующим изменениям. А здесь они нарастили уже от 8 до 10. Кроме того, известно, что здесь появились около 6 дивизионов оперативно-тактического комплекса «Земля-Земля» «Искандер». Во-первых, это элемент того, что... Извините, а можно пояснить, что это такое? «Искандер» – это значит ракетный комплекс с дальностью до 500 километров, и который, к сожалению, может использовать ядерные боеголовки. Так вот, по отношению к Украине со стороны России не было еще использовано и применено ядерное оружие, массированные удары авиации, которые вы вспоминали помощников Путина. Вот Глазьев несколько месяцев назад рекомендовал своему президенту, верховному главнокомандующему, как можно быстрее использовать вот таким образом свою авиацию, поскольку до конца года эффективность ее применения по Украине будет меньше значительно, потому что Украина к этому времени изготовится. То есть должен и зимой как? Использовать авиацию, насколько я понимаю, значительно сложнее. Зимой по погоде, вообще-то называются комплексы всепогодные и так далее. Тем более там бомбардировщики, там штурмовики, то есть вполне. Весь вопрос о том, как ставятся, какие подходы у руководства в России. Так вот, ядерное оружие, понятно, пока нет. По авиации массированной, я подчеркиваю, потому что отдельные летательные аппараты, и самолеты, и вертолеты уже были использованы. Неоднократно, причем в России, как со своей стороны, по территории и по нашим летательным аппаратам, так и уже непосредственно на территории Донбасса. Так авиация это во-вторых, и, наконец, ракетное оружие. Так вот, в смысле ракетного оружия, они уже продвинулись вперед, потому что разместили комплексы, как мы помним по истории этих ведения боевых действий, то изначально это делали что-то новое, что они использовали, делали со своей еще территории, с границы, на уровне границы, выезжая и возвращаясь, а потом более откровенно, так сказать, например, зенитные ракетные комплексы «Бук», они просто загоняли на территорию, что привело к трагедии, связанной с «Боингом». Вот это третий элемент. Кроме того, в последнее время в значительной степени использовали не только российские регулярные части, которые готовились все-таки на границе, хотя часть их есть и на территории Донбасса, но также были переподготовлены и подготовлены расчеты боевиков на сложные виды техники в центрах таких, собственно, в Крыму, в Ростове-на-Дону, в
Подмосковье и непосредственно в Донбассе. Вот, у меня сразу вопрос уточнения. Вот вы все это перечисляете. Этого всего достаточно для полномасштабного широкого наступления в ближайшее время? Украину пугают войной уже в воскресенье. Опять-таки, если это реально или нет? И второй вопрос в дополнение. Что в это время делала Украина? Вы все время говорите, Россия вооружилась, Россия увеличила количество военных. Украина что-то успела сделать в ответ? Я просто отвечаю на вопрос, а все время не говорю. Украина превыше всего. Разумеете? Тому тут строго с этим. Спасибо. Как я сказал, готовятся две стороны. И то, что делается в Украине, для нас важно это в первую очередь. И я хочу сказать, что проделалась очень серьезная и тяжелая работа, потому что представляется, что это может быть не так долго, много времени представлено для того, чтобы нам изготовиться. Но сколько дано, и это надо использовать полностью. Во-первых, в отличие от россиян, которые задействуют свои силы так экстенсивно, у них это уже есть, они это передислоцируют и поставляют, плюс готовят боевиков. Принципиально отличается ситуация в Украине, поскольку в Украине изменения происходят качественно. С точки зрения вооружений, это военно-промышленный комплекс, предприятия, которые переведены фактически на круглосуточную работу. То есть из всех арсеналов все, что сейчас необходимо, было выведено, была восстановлена боеготовность, и по возможности это процентов 50-70 произведено, модернизировано в кратчайшие сроки и поставлено. То есть этого не было, это сейчас есть, и мы с вами здесь, а это продолжает работать. Кроме того, вопросы, связанные в такой ситуации, которая сейчас складывается, имею в виду, мы охарактеризовали противника, создаются резервы. Во-первых, пополняются части, вы знаете, прошла третья волна мобилизации, поэтому пополнялись части по необходимым специалистам, те, которые уже были. Создаются новые части, из которых создаются резервы. Это принципиальный вопрос, потому что во всем, особенно в военных боевых действиях, у начальника, у которого отсутствуют резервы, или которые они были исчерпаны, он прекращает быть таковым, прекращает быть руководителем. То есть к обороне мы готовы или нет? Мы готовы. Мы не готовы, скажем, может быть, к полномасштабной войне, или готовы тогда, переходя на партизанскую, на вот если Россия полномасштабна. Но по соотношению сил это не ожидается. А вот, значит, проводя боевые действия, вот в настоящее время за так называемые стратегические, до 8 пунктов, такие как Дебальцево, аэропорт Донецк, Мариуполь, и так далее, значит, мы к таким действиям мы готовы. Давайте посмотрим, разделяют ли вашу точку зрения люди, которые воюют на Востоке. Вот у нас два комбата есть. Начну с Дмитрия Ленько, это комбат батальона «Святая Мария», Дима. Доброго вечора. Я, по-перше, хотів би сказати декілька слів про шпигунів і звернутися до пана Наливаченка. От ситуація, дійсно, от ті цифри, яку ви озвучили, 200 чоловік, дійсно, це маленька цифра, да? І 15 справ. Я можу надати конкретні прізвища людей, яких житель Талаковки, він був коригувальником, він дав покази, слідчий передав справу в суд, і суддя відпускає таку людину під заставу. Це привід для того, щоб СБУ розслідувала діяльність цього судді. Це по-перше. Такі люди не можна відпускати. Я знаю таких багато випадків. Я можу передати вам прізвища і суддів, і слідчих. Другі випадки. Ми ловимо шпигунів, ми ловимо диверсантів і так далі. Передаємо їх в СБУ, в контррозвідку. Але наразі в цих всіх службах є конкуренція. Тобто кожен хоче зловити якомога більше, якомога це піднести для ЗМІ. Якщо ми когось передаємо, то звісно, що на цьому ми заробляємо собі. А СБУ, яке має там займатися, чи контррозвідка, чи хтось інший, не хоче, вони вигадують якісь підстави, що неправильно затриманий, не по протоколу і так далі. В таких умовах не можна робити це все, скажімо, по протоколу. І таких людей не приймають там. Конкретно громадянин Росії. Да, Дим, вопрос понятен, давайте дадим ответить. Да. Господин Наливаченко, вот вы услышали. Ты громадян, який затримується в зоні АТО або навколо зони АТО, право на затримання маєте і ви, має там військова прокуратура. Якщо будь-які сумніви у будь-якого батальйону є, негайно викликайте військового прокурора. Це моя порада. Там, де працюють групи контррозвідки, служби безпеки, у нас жодних сумнівів немає, затримуємо, і конкуренція тут ні до чого. Точно до навпаки. Я можу відзначити, що наші спільні групи з батальйоном «Айдар» працюють блискуче. З батальйоном «Донбас» працювали блискуче. Сидять комбати, які це підтвердять. З нашими контррозвідниками зустріньтесь, налагодьте ваших колег співпрацю, і ми будемо один одному допомагати.
Але принципове питання – військова прокуратура. Колего, ми представляємо Україну і владу. Ми маємо затримувати так, але діяти законно. З тим, щоб суддя потім не відпускав ні коригувальника, ні диверсанта, ні тих, хто наводить. А ви уверены, что судьи отпускают только потому, что на есть... вас и на ваших коллег? Господин Ольяченко, вы уверены в том, что судьи отпускают вот только потому, что есть какие-то там проколы в задержании? Знаете, я могу быть уверен, может, есть еще какой-то другой интерес? Я могу быть в том, что затримання будут тех, кто переходит на бік террористов. Я могу быть уверен в том, что служба працює и співпрацює с всеми участниками АТО. А судьи і їх законна діяльність має бути предметом уваги Вищої ради юстиції і, власне, тепер нового парламенту. Великі тому що це. Там призначають. А примери таких студій, які сотрудничали з терористами, можете привести? Є вже люди, там, задержані, проти яких возбуждені? В самій службі? Да. Так. І? У нас затриманий колишній керівник контррозвідки, генерал. Угу. Це номер 3 в системі Якименка колишнього СБУ. Той, який працював і проти Майдану, і привозив, і сприяв, я, здається, в вашому ефірі це теж озвучував, 3 групи генералів ФСБ, і в грудні 2013 року, і в січні 2014 року, і в лютому 2014 року, сюди, в Київ. Вся ця ситуація проти Майдану. Він, я так розумію, скрився? Ні, він затриманий, є санкція суду, він заарештований, сидить і буде, предстане перед українським судом. Номер 3. Буде знайдений номер 2 і найголовніше Якименко, номер 1. Це що стосується чистоти наших рядів. Ще 4 офіцери за статтею «Державна зрада». Так, і затримані, і заарештовані. І один з офіцерів, колишній, часів ще 13-14 років, той, хто проводив терористів в аеропорт Донецьк, там він постав перед судом. Він був нашою спецгрупою заарештований. Перевезені в Київ і вже далі пішло. Ну, а номер перший, це господин Якименко, я так розумію. Господин Якименко, бувший номер перший в СБУ, він ведь в Росії скривається? У мене пряма порада до нього. Брати квиток з Севастополя, їхати сюди, на Київ, поки сполучення є. Ми порадимо як? До Херсона, а далі електричкою. І постати перед українським судом. Хвати ходити по Севастополю. Його місце а тут, якщо ні, то українському суду. Якщо ні, то як? Він постане перед українським судом. З ним буде так само, як і з його номером 3, який переховувався, а тепер вже не переховується. І відповідає на питання і Генеральної прокуратури, і української контррозвідки. Ну, я б хотів повернутися до розмови о тому, наскільки вероятен сценарій активізації воєнних дій на югу і юго-востокі. Простите, на юго-востоке и востоке. Олег Волошин, пожалуйста, ваша точка зрения. Вот как бы, если глядеть на это с позиции международных отношений, то, что там происходит вокруг Украины. Спасибо, да. Понимаете, какая сейчас сложилась ситуация? То есть, на самом деле, я это, думаю, все думающие умные люди понимают, целью Путина является, конечно, не Украина. Целью Путина является попытка изменить всю систему международных отношений, которая сложилась по завершению холодной войны. Он хочет добиться от Запада равного статуса великой державы за столом великих держав наряду с Китаем, с Евросоюзом и Штатами. Он хочет, чтобы Запад признал постсоветское пространство и его сферы влияния. Для этого его не нужно оккупировать Украину. То есть сегодня вопрос об оккупации Украины не стоит. Но сейчас сложилась такая ситуация, особенно очень важен вот этот саммит Азиатско-Тихоокеанского сотрудничества в Пекине. Китайцы подписали колоссально важное соглашение с Соединенными Штатами о сокращении выбросов парниковых газов. Казалось бы, при чем тут экология к внешней политике? Очень прямая. Это очень нужно Обаме в целях внутренней политики. То есть китайцы показали, они не будут играть в антиамериканскую игру. На стороне России. Они будут проводить свою линию. Они не будут давить Россию, но они не будут помогать России сопротивляться Западу. А это значит, что Путин остался один. То есть американцы получили дополнительный аргумент не идти ни на какие принципиальные уступки. То есть никаких гарантий, что Украина никогда не будет членом НАТО, никаких гарантий, что Украина никогда не будет членом ЕС, никакого официального признания Крыма, никакого официального признания там, или требований к Киеву провести федерализацию. То есть все то, что добивается Путин. На самом деле это бредовая история, что Путин мечтает там, включить Украину в состав России. Не нужно этим. Он гораздо более прагматичный человек. Он хочет нейтрализовать Украину, чтобы Украина была как минимум нигде, как максимум в сфере влияния России. То есть поэтому что делает дальше Путин? Он, понимая, что Запад на уступки не готов, более того, Запад видит, что российская экономика валится,
рубль валится, цены на нефть, я убежден, что это не просто так, они сейчас ниже 80 долларов. Запад готов ждать и тянуть пока к февралю-марту, по оценкам даже проправительственных российских экономистов, ситуация в экономике будет ахала. Соответственно, он хочет еще раз провоцировать Запад. Да? То есть вот идеально действительно взять Мариуполь, скруглить территорию ДНР, ЛНР и посмотреть, что дальше. Понимая, что Запад не будет воевать все равно, показать слабость. Да? Скажите, вот видите, НАТО, и что? Они взялись обеспечить Украину, скоро Украины не будет, ничего не будет. Поэтому договаривайтесь. То есть вот что хочет Путин. То есть если с ним не договориться как бы по-хорошему, хорошо бы им по-плохому. Поэтому начали накапливать войска. Я согласен, уважаемые коллеги военные, лучше. Но действительно, сегодня угрозы вторжения захватом Киева нет. В марте, очевидно, она была. Сегодня ее нет. А угроза прорыва в сторону Мариуполя? Это да. И именно к этому наши вооруженные силы и службы безопасности готовятся. То есть для чего, опять же? Еще немножко продвинуться, остановиться и торговаться с более сильных позиций. Вот что хочет Россия сегодня. Понятно. А вот у нас есть здесь еще один комбат. Командир батальона Айдар Сергей Мельничук. Вот вы на фронте, глядя на вооруженных сепаратистов, на этих самых зеленых человечков, на людей, которые то ли в вооруженных силах России служат, то ли в отпуске добровольцами там воюют. Вот вам как кажется, они для чего, ради чего воюют? Ради вот этих вот геополитических целей, которые ставит перед собой Путин? Или у них какие-то более приземленные задачи перед ними? Я думаю, что они не идут воевать с украинским народом. У них есть приказ. Они его выполняют, и многие даже не догадываются, куда они идут. Хотя в последнее время уже много отказников у них, потому что общаемся с офицерами с той стороны, мы же вместе учились в одних вузах. Вот, и отказников очень много. То, что они готовятся воевать, это однозначно. Напротив нас стоит танковая дивизия, вот, которая недавно понесла потери очень значительные, попали хорошо. Вот, более 170 человек погибло, и заместители командира дивизии погибли. Вот, это то, что есть информации. Также есть там казаки, там также есть кавказская национальность представители. Вот, ЛНРцев самих очень мало. Вот. Поэтому мы будем, скорее всего, воевать это с российской армией, и мы к этому готовы. Вот. И с каждым днем тоже накапливаем свои силы. Вы хотели что-то сказать, Валентин? Еще уточнение, одно дополнение. Еще хотел бы добавить, что пан Наливайченко говорит правду, то что в последнее время... В плане того, чтобы взаимодействие по работе с сепаратистами, по обмену пленных, ну, очень большой прогресс. Поэтому мы готовы подставить службе свое плечо в плане наведения порядка государственности, и я думаю, мы тоже поможем им в этом. Спасибо. Я хотів би, пане Євгене, якраз професійно відповісти зразу на два питання, міжнародне і військове, які стосуються національної безпеки нашої держави. Насправді, підстав для того, щоб нам панікувати, я можу відповідально говорити, немає. Чому? Тому що ми вже інші. Тому що сили і засоби, які розплановані і зараз виставлені для того, щоб, перше, захистити людей, саме з цією метою виставляються і ризикують життям і наші військові, і Служба безпеки, і Національна гвардія МВС. І друге, для нас найголовніше, все ж таки, на тих тимчасово окупованих територіях ізолювати і виокремити терористів, організаторів, тих, хто фінансує, для того, щоб дати можливість все ж таки зупинити російську військову агресію, не дати приводів заводити російські війська, не дати можливості російським військам просуватись на ті території Луганської, Донецької областей, які ще знаходяться під контролем навіть терористів. Це є стратегічна мета, але і готовність сили засобів, мобілізація повна. Тобто ніхто зараз собі не дозволяє навіть сумніватися в тому, що відповідь буде адекватною. Що в разі, якщо перейдуть межу, порушать Мінські домовленості, знову будуть знищатись над мирним населенням. Вогонь на враження і на знищення. Валентин Олександрович, Это будет только наша война? Это будем воевать только мы? Зрозумійте правильно. Це взагалі не наша війна. Це воює з нами хто?
минуле, я підкреслюю, саме корумповані правоохоронні чиновники, так само, як і сепаратисти, так само, як і колишній уряд, який збіг фінансував. Ні, я маю в виду, це не є що війна наша, це Запад. Проти нас війна. Ні, я маю в виду Запад. Олег рассказывает о том, что задача Путина перестроить вообще геополитику планеты. И так получается, что если следовать этой логике, то за всю планету, извините, за Украина не отдуется. Отдувается одна Украина. И сил в данном случае. Ни западные войска, ни поставки оружия, ничего нет. Вопрос. Есть ли хотя бы какие-то шансы, приблизительные шансы, того, что Запад все-таки вступит в эту войну с Россией не только на словах и не только говоря о глубокой озабоченности ситуации? Величезний шанс для України, і це, власне, є, як ви бачите, останніми місяцями головним завданням і президента України, і всіх, хто причетний до зовнішньої політики, добитися того, щоб фронт підтримки України від економіки до військових засобів був ширшим і був більш дієвим. Чи є дієвим він з точки зору економіки? Не до кінця. Чи є він дієвим достатньо військова допомога? Взагалі її станом на сьогодні майже немає. Але це не означає, що треба, знаєте, опустили руки, ой, нас ніхто не любить, ми прийдемо одні. Ні, домагатися міжнародного більшого фронту, більшої підтримки. Це є завдання. Да. Ну, я тільки хочу додати. В этом же і проблема, що нет війни Росії. Гибридная война, Россия напрямую не участвует. Теперь она получила ДНР и ЛНР. Это пистолет у виска Украины. И если будет наступление, то будет наступление армии ДНР и ЛНР. А за ними будут стоять, конечно, российские войска. Но официально это будет выглядеть как уже внутренний конфликт. Ну, и конечно тоже... же, для дипломатии и мировой... у нас тоже антитеррористическая для дипломатии мировой это сложная это проблема. Операция идет. Первое. Сложная проблема для дипломатии мировой. Так? Во-вторых, понимаете, никто не хочет начинать войну, потому что войну мировую, еще одну, легко начать. А потом ее никто не закончит. В-третьих, Запад воюет за нас. А экономические санкции, разве это не форма войны? Это гибридная война, но только по-западному. В ответ на гибридную войну Путина. Разве путинская Россия сегодня не испытывает экономические трудности? Да, и заставляет его, так сказать, нервничать. И там тоже ситуация сложная. Пятый момент. Понимаете, если мы сами себе не поможем, нам никто помогать не будет. Разве Путин не понимает, что сегодня в верхах происходит в Украине? Разве он не видит, что как бы коалицию создают, не могут никак создать? Не могут родить ее, а уже сколько прошло после выбора времени? Ну, сомнений в готовности наших нет. Поэтому я еще раз хочу сказать. Мы должны надеяться только на себя. Будем мы сильными, тогда мы выдержим это все. Я еще раз, мы оказались в уникальной ситуации, между прочим, как страна. У нас сегодня нет гарантии национальной безопасности. Нам ее никто не гарантирует, кроме нас самих. Поэтому сегодня, первое, надо заново отстраивать армию. Уже комбаты, добровольцы, это костяк новой армии. Службы, новые патриоты молодые, причем патриоты оттуда, с востока Украины, которые вынуждены приехать сюда. Это тоже костяк новых служб. И так далее. Новые антикоррупционные структуры, которые будут созданы. И так далее. Я еще про шпионов хочу спросить, потому что шпионы это очень важный момент. Причем шпион, вы понимаете, как на восток Украины. А у Путина планы и дестабилизировать ситуацию на западе Украины. Я не исключаю, что вот там тоже. Тем более, ухудшение экономической ситуации у нас тоже есть. Социалка тоже есть. Зима проблемы свои будет создавать. Его задача расшатывать страну нашу вообще по всем, так сказать, регионам, а не только на востоке Украины. Поэтому надо все-таки сейчас заставить разговоры. Запад свою работу сделает. Он делает свою работу. И по дипломатической линии, и по ООН недавно было заседание по Украине. Оно же было только недавно. Ну, вот понятно, и все. Значит, главное все-таки в нас. И поэтому, если мы за себя работу делать не будем, за нас ее никто не сделает. Вот еще есть одна тема. Спасибо, господа. Спасибо за аплодисменты. Я позволю себе воспользоваться, так сказать, служебным положением. Потому что есть одна тема, которая, в общем, находится в вашей сфере, и она относится вообще к безопасности государства. Потому что, насколько я знаю, все-таки служба безопасности Украины занимается еще вопросами обеспечения информационной безопасности. Так? Да. Вот смотрите, конкретная история, которая уже третий месяц продолжается с телеканалом «Интер», точнее, с новостными программами. В курсе вы этого, да? Так.
С 28 августа, можно сказать, неопознанный летающий объект, а точнее неопознанная передвижная телестанция, путешествует по разным областям Украины и глушит сигнал информационных программ Интера. Мы обратились в Службу безопасности Украины, и нам пришел ответ, что там производится возбуждено уголовное дело, ведется расследование. Вы можете сказать что-нибудь, вам удалось выяснить? Я не очікував це питання, але готовий, оскільки знаю і про те, як робота організована зараз. Дві спецгрупи служби працюють на території і Одеської області, і Київської. В одній з суміжних країн сьогодні вертається з неї, з сусідніх країн з нами, мій заступник, який відпрацював вже до кінця, і ми попросили допомоги з сусідньої країни. Чому? Тому що те устаткування на автомобілі, яке в тому числі перешкоджало телевізійному сигналу телекомпанії «Інтер», машина від наших спецгруп ховалася, виїжджала на територію суміжної держави, тобто сусідньої. Для того, щоб їх там захопити або хоча б не давати переховуватись від наших спецгруп, заступник вертається. Я думаю, як тільки ми захопимо, ми доповімо вам і більш того, дамо ексклюзив, щоб ви нарешті показали і устаткування, і саму машину, ну і головне замовників, щоб назвали ті, хто виконував. На самом деле проблема ще не исчезла. Я вчора вернувся з Херсонської області, глушат до сих пор. Тому глушат до сих пор, да. Продовжується. Я не називаю поки що країну, тому що це тепер наша спільна операція, але дуже сподіваюся на результат. Це рука внутрішня або внешня? Як ви думаєте? Ну, безумовно, виконавці наші. Виконавці наші. А заказчики? Але ховаються на території сусідньої держави. Як тільки відчувають, що наша техніка їх закриває і проводить локацію. Ну, как бы... Поки що я б зупинив. Результатом являється те, що падають долі і рейтинги нашого каналу. Так. Да. Це інформаційна і технологічна війна. Одна. Пожалуйста, Александр Щетинин у нас сьогодні вперше, главный редактор агентства «Новий регіон». Пан Надьваченко, у меня вот какой к вам вопрос. Я недавно общался с вашими балтийскими коллегами. Ну, они давно уже перестраиваются, переходят на европейские форматы работы. Соответственно, эффективность работы усилилась. Но они жаловались, что ослабла агентурная работа. В связи с этим они потеряли связь, как вот они четко сформулировали, с русскоязычной частью населения. Существует такая проблема сейчас в Украине, ведь СБУ тоже перестраивается. И есть другая крайность. Вот я очень долго работал в России и буквально на днях снова вернулся оттуда и был задержан там на трапе самолета, значит, то есть там, и пытались меня обвинить в провозе, как они выразились, запрещенных веществ, да, то есть там, ну, это попытка подкинуть наркотики. Значит, в России всегда вся работа Федеральной службы безопасности строилась на трех принципах. Это компромат, деньги, наркотики. Вот второй вопрос. Служба безопасности Украины чем-то уже отличается от Федеральной службы безопасности? Наркотиків не вживаємо, алкоголь теж, а якщо більш серйозно і професійно, то агентурна робота, ви, мабуть, є професіоналом, і з професіоналами говорили, це основа будь-якої роботи будь-якої спецслужби. І українська не має бути і не є виключенням. Але. І але починається з лютого, 20-х чисел лютого цього року. В той час, коли стріляли в мирних людей на Майдані, наших молодих людей, і вбивали їх, в цей час попереднім керівництвом служби, керівником, був відданий наказ, і всі оперативні та інші справи, які стосуються або стосувалися роботи служби, знаєте, коли були перевезені? Більше 80 мішків. Сімферополь, Крим. В 20-х числах лютого. Ми ще всі, ну, хто більшість цієї студії, молоді люди, бачили мене на Майдані, і ми там були. Але вже тоді були перевезені. В 20-х числах ми журналістам про це вже давали доступ. Так само всередині самого дворика з СБУ на Володимирській. З залізними шафами, так званими сейфами, ще радянськими, було вибудовано коло і величезним згарищем палили. Знаєте що? Я вам скажу, що. Оперативні справи проти опозиції, партія «Удар», кандидат в президенти Порошенко, Батьківщина, сервери. Все, що вилучала спецслужба часів Януковича, незаконно. Все, що фабрикували, в тому числі будь-які чорні публікації або чорні матеріали, все це величезним згарищем спалено, і я дав наказ не прибирати, залишити всередині, щоб всі бачили, як працюють із злочинні режими. Прошу, Валентин Олександрович,
Я вынужден вас просить закончить ответ на этот вопрос. И, наверное, может быть, есть еще у моих коллег вопросы в начале следующей части нашей программы. А можно отпустить там, да? А потом мы вас отпустим. Буквально на 5 минут. Дякую. А сейчас реклама. Программа «Подробности» представляет следующую часть программы «Черное зеркало». Мы в предыдущей части, можно сказать, на полусловии оборвали разговор с Валентином Наливайченко, председателем СБУ. Я обещал Александру Харебину дать возможность задать вопрос. У меня еще есть один вопрос, и потом мы Валентина Александровича отпустим, потому что он сказал, что у него сегодня еще рабочий день не закончился. Спасибо. Александр, пожалуйста. Василий Александрович, вы очень правильно сказали о необходимости наказания для государственных преступников. Недавно Верховная Рада и президент уже подписал, принял закон о заочном судебном производстве. Будет ли Служба безопасности Украины инициировать специальный закон, который позволит принудительно доставлять государственных преступников Украины с тех территорий, где они сейчас находятся? Только декларируя принцип неотвратимости, каждый преступник, который совершил преступление, нарушающее государственные интересы Украины, будут знать, куда бы он ни уехал, в Российскую Федерацию или куда-то, он будет доставлен принудительно здесь, сюда, в эту страну, и будет подвергнут судебным преследованиям. Есть такая инициатива? Это вы имеете в виду, Александр, как израильтяне в свое время? Мы очень много в этой передаче говорим об опыте Израиля, начиная со строительства стены и прочих инновациях израильского правительства, израильской власти. Возможно, это нужно сделать и у нас. Если, есть такие планы, да, инициативы, если, возможности ключевые? Как Эйхман, помните, в Аргентине похитили? Эйхман, а если вспомнить операцию «Гнев Господень», да. Давайте вспомним, 20 лет израильские спецслужбы искали тех людей, которые были виновны терактом, виновны в теракте и захватили, господи, Олимпийскую сборную. Заложников в Мюнхене. В Мюнхене Олимпийскую сборную. Ну, у нас 25 років немає, треба діяти тут і зараз. Питання є професійним і професійна відповідь. У нас в команді є зараз фахівці Служби безпеки найвищого рівня українського і міжнародного. Серед них генерал Крутов. І зміни відповідні до законодавства підготовлені і ним, і його командою. І від Служби безпеки вони готові до нового парламенту, до нових моїх друзів. Тепер я їх вітаю з обранням до нового парламенту. Багато молодих людей зайшло. Ми дуже сподіваємось на таку підтримку, на такі зміни до законодавства, які стосуватимуться, перше, створення в Україні спецпідрозділу активних операцій з дозволу законодавця. І дозволу таким спецпідрозділам на затримання і доставку до суду. Тут все ж таки важливо розуміти правовий момент тих злочинців, які скоїли злочини проти людяності, злочини тероризму і злочину найбільш корупційно небезпечного. Тобто люди типу Олега Царьова даже не стоять бояться. Вони мають бути доставлені. Сейчас идет процесс подписания коалиционной угоды. В коалиционную угоду написано много законопроектов, которые новая коалиция должна внедрять. Моя рекомендация и совет, если есть возможность сейчас подключиться к службе безопасности во внесение в коалиционную угоду подобного законопроекта, как обязательного принятия членами коалиции, было бы очень доречно и показало бы реальное желание тех лидеров фракций действительно внести изменения в нашу страну. Ні, іноземний держав. Почекайте. Мова йде про надання дозволу на вчинення дій спеціальній службі України на території інших держав. Звісно, інших. Ну, про що ми говоримо? Існує таке поняття міжнародне право, якщо ви цього не знаєте. Ну, тобто це якийсь такий, знаєте, правовий абсурд, який не може існувати в нормальному суспільстві. Є міжнародне право, є відповідні процедури. Для того, щоб досягти тої мети, про яку ви говорите, треба задіювати всі механізми, пов'язані з екстрадицією,
Це стандартна міжнародна практика. І примушувати країни, де перебувають такі люди, їх видавати в процедурі екстрадиції. Так? Це треба робити. А як же Ізраїль? А ви що думаєте, Ізраїль так любить в мірі? І вони люблять, но Ізраїль сильний, у нього помощь американська, перша в мірі фінансова помощь. А Україну ми можемо тільки миролюбием своїм, извините мене, і свої сили внутрішні, а такими спецопераціями по ізраїльській моделі ми не привлечемо внимання к себе, нас не полюблять. Ви ж знаєте, що Європа признає палестинське государство. Ви знаєте, як Європа... вся Європа. Да, ну вся, ну почти вся. Так сказати, Європа така, леволіберальний дискурс в Європі как бы домінирує. США там другая немножко історія. Но мы тоже должны, когда я слышу, израильский опыт. Я тоже вспоминаю слова покойного, нет, уже покойного Кахи Бендукидзе, который говорит, что вот у нас тут пациент лежит без головы в луже крови, а мы беспокоимся о том, что соседи подумают. Ну, не, а к сожалению, мы вот такая сложная страна и большая страна, так? И еще слабая страна, что мы вынуждены действительно рассчитывать думать на том, то, как нам относятся соседи за рубежом. Понимаете, в чем дело? И соседа такого еще имеет. Понятно. Сергей, Вадим, я прошу прощения. Надо, у меня был важный вопрос к Валентину Александровичу. Нам его надо отпустить, я обещал. Так вопрос такой. Может быть, не все знают. Вы некоторое время тому назад, можно сказать, в инициативном порядке начали осуществлять вашу собственную иллюстрацию. Опубликовали в интернете фрагменты вашего личного дела, где, значит, рассказывали обстоятельства о том, как вы недоучились в Краснознаменном институте службы внешней разведки России. Чем эта история закончилась? Та правдою закінчилося оприлюдненням. Більше того, я думаю, з наступного тижня я вже анонсував, і це обов'язково відбудеться. Буде громадська рада в СБУ працювати по очищенню, тобто з питань люстрації. Молоді люди будуть з громадського сектору, не співробітники служби. Так само ми налаштовані, щоб вони самі обрали собі голову цієї ради. Але служба дасть повний доступ і увага до всіх справ, які є в нашому розпорядженні в Україні, в наших архівах або в інших можливостях, в тому числі, які стосуватимуться тих осіб, і тут співавтор, до речі, пан Юрій Дерев'янко цього закону про очищення влади, які підлягають першій антикорупційній, люстраційній та іншим перевіркам. Це означає, що доступ до навіть секретних матеріалів, і в разі, якщо потрібно оприлюднення, моя позиція була б оприлюднювати. І такі невеликі, але три документи своєї особової справи, я показав, що насправді ніяких перешкод немає і для інших. Нема чого боятися. Закон вимагає, що ви маєте показати людям, хто ви є, яке ваше справжнє прізвище, ім'я по батькові, як ви живете і на які гроші, і чи ви співпрацювали з КДБ або не співпрацювали. Чи ви працювали за часів Януковича на керівних посадах, чи ви переслідували опозицію і так далі, і тому подібне. Тому відкритість, оприлюднення і доступ. Ось наші позиції. Как бы в завершение этой темы. Вот, скажем, пресс-служба Министерства обороны на днях выступила с заявлением, что армия в связи с применением закона о люстрации начинает терять ценных военных специалистов, которые нужны для борьбы с террористами. У вас не может возникнуть такая же ситуация в вашей службе? Все може виникати. Я поважаю дуже військове відомство, і це за ними, вони фахівці. Я говорю за керівників органів влади, які є першими на черзі щодо люстраційної перевірки і очищення влади. І очищення, і після цього оновлення може відбутися на основі правди, на основі розсекречення і оприлюднення всіх матеріалів, які стосуються керівників. Валентино, ви ж все одно вже часть цих архівів бачили. Да, я быстро. Вы все равно эти архивы уже видели, вы можете предсказать, ну там предугадать, много громких имен будет или нет? Але, насправді, да, насправді не зовсім просто так. Архіви бачать безпосередньо керівники архівів і люди, які там працюють. Я досі не голова СБУ, у мене немає часу, і це неправильно. Ходити і дивитись, чи є на прізвище Наливайченко щось, чи немає. Це неправильно і, не, і більш того, незаконно. Але і цікаві прізвища, і ті люди, які мають пройти за законом про очищення влади відповідні перевірки, ми готові сприяти. Але сприяння має бути не тільки у вигляді листування відомства на відомство, але й оприлюднення цих матеріалів. Спасибо. Я вважаю це важливо. Дякую большое. Отпускаємо. Дякую. Валентина Олександровича. Дякую всім. Председатель СБУ. Возвращайся на роботу. Спасибо.
Ну, у нас освободилось место. Давайте пригласим на него Евгения Захарова, известного правозащитника. Прошу вас, Евгений. Председатель правления Украинского Колосинского союза по правам человека. Да. Вот в продолжение темы люстрации. Я просто хотел бы еще раз напомнить, мы говорили об этом, когда анонсировали наш выпуск в программе «Подробности». Почему мы обратились к этой теме? Потому что в последние дни стали звучать голоса критики в адрес того, как применяется этот закон и какие возникают издержки. Вот, в частности, заявление пресс-службы Министерства обороны – это одно из них. Вот сейчас у нас на связи бывший заместитель генерального прокурора Украины Николай Галамша. Он сейчас находится во Львове. Вот я хотел бы его спросить. Насколько я знаю, вы собираетесь оспорить ваше увольнение через суд. Вот скажите, пожалуйста, какие вы будете предъявлять аргументы? Ну, по-перше, добрий вечір, студія. Дякую за надану можливість висловити свою думку щодо закону про люстрацію. Перше, що я хотів би сказати, що в Україні існує ціла низка законодавства, яка дає можливість провести люстрацію без того закону, який був, і ця люстрація органами прокуратури була проведена у максимально зжатий строк. Тобто було проведено звільнення всіх заступників генерального прокурора, начальників главків, прокурорів областей. Що стосується цього закону, то хотів би відзначити, що він є просто двозначним і підлягає двозначно, і дехто трактує двозначно вимоги цього закону. Тому що перша стаття, яка передбачає, що метою очищення влади є недопущення людей, які допомагали своїми діями або бездіяльністю узурпувати владу Януковичу. І цей закон повинен відповідати нормам і принципам права. Права законності, права презумпції невинності, індивідуальності, права на захист. І це тоді буде правильне очищення влади від тих людей, які діяли при Януковичу. Правильно я розумію, що ви критикуєте цей закон, тому що вот ці базові положення вам не подобаються? Хоча я задав вопрос вам о другому. Вот в вашому конкретному випадку, які ви будете пред'являти аргументи, оспарювати рішення о вашій відставці? Я зрозумів, дякую. Я буду пред'являти аргументи того, що упродовж з 4-го року до сьогоднішнього дня в мене були за час правління Януковича постійні конфлікти з владою. Тому що в 2004 році, коли стояло питання про розгін Майдану, то мені було доручено винести постанову таку про розгін Майдану і про порушення кримінальної справи проти лідерів Майдану. Далі в 2007 році, коли стояло питання про розпуск парламенту, я виступив в захист того, що цей розпуск був законний і повноваження президента це передбачали. Однак Генеральна прокуратура тоді не вбачала таких підстав. Мене було переведено на 4 дні до Львова, а потім відмінено цей наказ, коли змінили Генерального прокурора і поновлено на посаді. І от в 2010 році, коли я підписав постанову про скерування до кримінальної справи про Голодомор як геноцид українського народу до суду, і після заяви Януковича в Страсбурзі, що такого геноциду не було, мене було звільнено з займаної посади і призначено військовим прокурором Центрального регіону. Однак ніхто не перевіряв такі факти, і ця перевірка взагалі не відбувалася. Хоча передбачено законом така перевірка. Понятно. Крім іншого. Були... Понятно. Да. Понятно, Николай. Спасибо большое. Спасибо. Можно? Мы поняли. Можно? Посмотрите. Вот, какая абсурдная ситуация. Вот... прокурор Галомша, он работал при Ющенко, при Януковиче. Он что, работал на Ющенко или работал на Януковича? Он работал на закон. И все. При чем тут политика? Люстрация должна касаться политиков. Но благодаря нашим хитрым политикам, они люстрации избежали,
и подставили под люстрацию государственных чиновников. Не, ну которые... смотрите, Вадим, я просто хочу сказать, да. Смотрите, человек говорит его... Правильно. Если перевести на человеческий язык, он говорит, как же, я сопротивлялся. Конечно, он закону служил. От меня требовали, чтобы я выступил в качестве инициатора уголовного дела против Майдана в 2004 году. И прав. И прав, посмотри. Я скажу политики, как они избежали люстрации. А теперь меня наказывают. Нет, правильно. И правильно говори. Я скажу... Смотрите, как ловко политики избежали люстрации. В принципе, выборы – это хорошая люстрация. Но политики что сделали? Они закон о выборах не поменяли. Они оставили эти закрытые списки. Мы знаем, как это. И оставили мажоритарку. И получили тоже по мажоритарке многих-многих очень прогрессивных людей в новом парламенте. И политики все остались на местах. А вот государство, а кто пострадал? Кто жертва этих люстраций? Действительно, есть профессионалы, которые служили регламенту, закону служили. Они вообще в политику не вмешивались. Политики должны нести ответственность. И если говорить об опыте люстрации, допустим, в европейских странах, там это касалось политики. Есть другое дело. Если прокурор, военный нарушил закон, то да какая тут люстрация? Он просто криминальное законодательство, административное законодательство. И пусть его судит нормальный украинский суд. Вадим, в Европе это касалось и журналистов, и госчиновников, и спецслужб. И сколько много? Александр, во-первых, в сравнении с размером страны достаточно соизмеримо с нашими там масштабами. Там по идеологическим принципам, понимаете? Если бы это еще было в 91-м году, я бы это еще мог понять. Понимаете, в чем дело? Я еще мог бы это понять. А тут что? Что, это идеологический принцип? Что, Янукович идеолог какой-то был? Это проблема коррупции, извините меня, которую можно осуждать по любому закону. Депутата и юриста Сергея Власенка хотелось бы послушать. Вот а вы что скажете? Ну, ви знаєте, по-перше, я звернув увагу на те, що після того, як пішов пан Валентин Наливайченко, трошки змінився рівень дискусії, уже почалося якісь пікерування. Давайте от повернемося. Ну, а як же, а то, знаєте, прийдуть потім, заберуть в міста не столь розділені. Давайте повернемось до формату дискусії, який був в першій частині програми. Що стосується закону про люстрацію, за моїм розумінням, люстрація несе в собі дві функції. І треба з'ясувати, яка з них пріоритетніша, яка ні. Перша функція – це покарання за те, що люди сприяли діяльності тої влади, яка на сьогоднішній день визнана як диктаторська і злочинна. І друга, як мені здається, більш основна функція – це формування якісного і професійного чиновницького класу. Але дві функції, і не одна, і тут я з паном Карасьовим не зовсім погоджуюсь. Тому чиновники, які сприяли приведенню до влади... Що таке сприяти? Це юридичний термін? Ну, от суддя Кирєєв. Сприяв. Батьківщина теж сприяла, приходить Януковича. Тоді всі сприяли. Давайте спомнимо, коли революції... Ні, а коли люди голосували за Януковича? Ні, правильно. А коли люди голосували за Януковича, вони сприяли чи ні? Що таке сприяли? Ви знаєте, у мене пропозиція приблизно така. Так ви підготовились хорошо к ефіру. Вот человек подготовился, а? Нужно будет одолжить. Я бы запропонував шановному пану, я, вибачте, бачу вас тут вперше, не розповсюджувати міфи, тому що ви зараз, те, що ви наговорили, це міфи, нічим не підтверджені. Да? Якщо ми говоримо про партію «Батьківщина», ніякої широкої коаліції не існувало, «Батьківщина» нічому не сприяла і так далі. Ми переговорили. Але є, припустимо, судді Конституційного суду України, які виносили, очевидно, неправосудне рішення щодо відновлення дії Конституції 96-го року. Абсолютно очевидно незаконні дії, але на сьогоднішній день ці люди чомусь обіймають ті самі посади. Це ж можна закон, замах на Конституцію. Причому тут люстрація? Ні, я кажу про інше. Звичайно, ми можемо виконувати ті дві функції, про які я сказав, не лише за допомогою закону про люстрацію. Звичайно, не треба закону про люстрацію для того, щоб звільнити корумпованого прокурора.
Звичайно, не треба закону про люстрацію для того, щоб звільнити корумпованого голову районної державної адміністрації. Звичайно, не треба закону про люстрацію для того, щоб притягти до відповідальності суддю, який виносить завідомо неправосудні рішення. Але в зв'язку з тою специфічною ситуацією, в тому числі і специфічною правовою ситуацією, яка склалась в Україні внаслідок Революції Гідності, такий механізм, як закон про люстрацію, має право на існування. В іншій редакції. Чи він повинен бути такий, яким він є? Да. Це друге питання. Звичайно, напевно, не треба спускатися до рівня заступника начальника, 8-го помічника, 3-го заступника, 4-го помічника. Але для нього є уголовний кодекс. Але говорити про те, що найвище політичне керівництво виконавчої гілки влади повинно нести відповідальність. Це беззаперечно. Найвище керівництво правоохоронної системи повинно нести відповідальність політичну у вигляді люстрації, звичайно, так. Говорити про те, що найвище керівництво судової гілки влади повинно нести політичну відповідальність, так, звичайно, так. Так, а от у мене вопрос. Здесь у нас вот присутствует правозащитник Евгений Захаров, он председатель правления Украинского Хельсинского союза по правам человека. Вот давно не голова правления, був переобраний в грудні минулого року. Це помилка мене переслідує. Это только из уважения, Евгений. Ні, я дуже дякую, але я даже не почетный председатель. Ні, не почет. Хорошо, извините, я невольно вас. Це не має значення, просто приписав вам незанимаемую вами должность. Но тем не менее вы были на этом посту. Хорошо. Ваша позиция по обсуждаемому вопросу. Вот у вас, как у человека, который всю жизнь этим занимается, есть, я не знаю, какие-то вопросы, сомнения, вопросы? Ну, є у мене позиція давня, причому. Я цим питанням займався справді дуже давно і багато що знаю про люстрацію в різних країнах. На превеликий жаль, в Україні, коли було 5 законопроєктів про люстрацію, внесено до парламенту, для просування брали, на мій погляд, найгірший законопроект, який є доволі недолугим, його ще й погіршили на етапі першого читання. Він був просто огидний, я б навіть так сказав би, тоді. Після першого читання його трохи покращили, але він все одно залишається поганим. І там модель... Може, просто хтось талантливо дискредитує цю ідею люстрації? Ні, я вважаю, що це від нерозуміння. Я якраз вважаю, що помисли у тих, хто це робив, були абсолютно щирі. Але внаслідок нерозуміння і незнання певних речей, вони пропустилися великої купи помилок, які можна довго перелічувати. Ну, основні назовіть. Хоча б, усов говоря, там три основних претензії. Я тільки хочу сказати, що я взагалі вважаю, що люстрація таки потрібна, але не за такою моделлю, як ухвалили. Я з цього хочу почати. Три основних помилки. Взагалі, оцей підхід, коли людей звільняють тільки за те, що вони в певний проміжок часу займали певні посади, причому звільняють без будь-якого розгляду, без того, щоб подивитися, які вони, що вони робили, чи є в них гріхи, чи є в них навпаки, є досягнення. От просто безумовно звільнити тільки за це і все. Цей підхід означає презумпцію винуватості. Він фактично означає, що будь-хто, хто займав ці посади в цей проміжок часу, є недостойним довіри і 10 років далі він на цих посадах працювати не може. І от я хочу сказати, що за цими принципами були звільнені люди, які, на мій погляд, їх не можна було звільняти ні за яких умов, якщо подивитися на те, які вони, як вони працювали. І я таких прикладів маю багато. Ну от у нас тут присутствує бувший заместитель міністра оборони Ігор Кабаненко. От вас за що уволили? Взагалі-то ситуація була, я після повернення з парламентської асамблеї НАТО, мене туди Гінсек запросив в якості спікера, я прибув, знав, що я звільнений вже, і прийшли представники кадрового органу, принесли мені трудову книжку, принесли мені виписку з наказу, принесли там якийсь розрахунок по коштам, все. Тобто ніяких запитань ніхто не задавав, ніяких розслідувань. Ніхто нічого не проводив.
Взагалі тут казали про... Ви Януковичу чим-то допомагали? Ви знаєте, я один в Україні, єдиний, хто люстрований двічі. Перший раз я був люстрований при Януковичі, а зараз другий раз я люстрований. Тобто, от така ситуація. А Янукович вас яким образом люстрував? Не зрозумів. Яким образом ви були при Януковичі люстрували? Тоді, по-перше, ситуація розгорталась таким чином, що всі, хто має західну освіту і займає ключові посади, їх отодвігали від відповідальності, від відповідних дій, в тому числі ті, які повинні робитися. І були досить такі жорсткі дискусії стосовно співробітництва з НАТО, і закриті були проекти, які, до яких ну, я і ті люди, які зі мною працювали, прикладали зусилля. Ну і, звичайно, такою точкою гравітації, центром гравітації стала подія в Криму, які відбулися в серпні минулого року з розвідувальним обладнанням Російської Федерації. Угу. Після цього всі ці події були запущені, і я був звільнений. Угу. Понятно. Ну, от, народний депутат Юрій Дерев'янко, ви ж, наскільки я розумію, один із авторів цього закону. Ну, от що ви скажете от, на жалоби тих людей, які попали вже під люстрацію? Ну, перш за все, я хочу сказати про те, що цей закон передбачає не просто звільнення людини, яка працювала в певний період часу, а якщо вона працювала в певний період часу з 2010 року по 2014 рік, більше як один рік часу, це перше. Друге, якщо людина працювала короткий період часу, з листопада 2013 року і по лютий 2014, коли бачили той безлад, який відбувався вже під час Майдану, і написала заяву про звільнення саморучно, і була звільнена, вона автоматично не попадає, так само, як і та людина, яка працювала менше року. Що це означає? Це означає, що з приходом Януковича в 2010 році ми добре пам'ятаємо, як швидко узурповувалась влада, починаючи від зміни Конституції і закінчуються всіма схемами, вибудовані по всій державній вертикалі. Це означає, що ті люди, які державні службовці працювали, мали шанс це оцінити, мали шанс зробити крок назад і просто звільнитися протягом року. Якщо цього не сталося, то, звичайно, такі критерії введені. Це перше. Друге. Цим законом дуже чітко виписані всі критерії і дуже мало суб'єктивізму, тобто якихось певних люстраційних комітетів чи комісій, які би на свій суб'єктивний погляд когось залишали, а когось не залишали. І що дуже важливо? Дуже важливо те, що зараз ми маємо період часу, практично 20 днів, 30 днів, коли закон запрацював, і зараз звільнена тільки перша частина чиновників безумовно, та, яка працювала більше як рік часу за період Януковича з 10 по 13 рік, а всі інші перевірки тільки почнуть розпочинатися зараз, починаючи з листопада місяця цього року і закінчуючи 16-м роком, груднем 16-го року. Це стосується... Ну, ви смотрите, я просто хочу попытаться конкретну ситуацію з вами обсудить. Поправьте меня, если я ошибаюсь. Закон, в частности, например, предусматривает, что лица, занимавшие руководящие должности в Центральном комитете Коммунистической партии Советского Союза и Центральном комитете ВЛКСМ, подпадают под закон о люстрации. Так? Не так. Люди, которые занимали руководящие должности, начиная с райкома партии, а не с Центрального комитета, и выше... Они подлежат люстрации. Такие люди уже некоторые люстрированы, я таких знаю. Ну, понятно. И ЦК Комсомола. Вот тут вот, между прочим, существенно... Вот я вам как раз про ЦК Комсомола расскажу. Последним руководителем ЦК ВЛКСМ, первым секретарем, был украинец Виктор Мироненко, который сейчас живет в Москве. Вот, и возглавляет там Центр украинистики в Российской Академии Наук. Я вам должен сказать, что там, никто не верит, просто почитайте его страницу в Фейсбуке. Там. Вот такого размера друг Украины. Ну, понятно, что он не собирается занимать никаких государственных должностей на родине, поскольку там жизнь уже связана с Москвой. Вот, но, если но был бы он здесь был среди бы нас, он был бы здесь, иллюстрирован. Попал бы под иллюстрацию. Он у себя в Фейсбуке пишет, смеется, говорит, ну вот, вы знаете, приехали. Вы знаете, завжди, на превеликий жаль, є виключення із загальних правил. Це шкода, що дійсно є такі виключення, що люди потрапляють. Але я хочу сказати одну важливу річ. Ви знаєте, у всіх країнах, де перемогла революція гідності, де країни дійсно почали добре жити, я маю на увазі і Польща, і Чехія, і навіть Грузія, уряди, і президенти після перемоги зразу ініціювали цю процедуру люстрації. Ну, от по поводу Польщі, извините, я з вами хочу... Я був проти люстрації. Валенса у нас виступав, давеча, не помню, там в програмі «Подробності неділі»
неделю или две назад и говорил о том, что вот если бы мы пошли по жесткому пути люстрации, как нам многие предлагали, у нас бы никогда некому бы было страну подымать. Не было тех руководителей, которые привели Польшу в Евросоюз и в НАТО. Квасневский, в частности, никогда бы не стал президентом. У нас достатньо м'який процес люстрації. У нас ніхто не покараний. У нас просто ці люди мають заборону на 10 років займати посади. І якщо вони зараз працюють, вони звільнені. Квасневський би не став би президентом. Але це не означає, що хтось буде забрати на Гутерню. А что изменится за 10 лет? Это такая внутренняя ссылка, такая тюрьма, да, вот отсидели 10 лет, они как исправятся, что? Ні, що дуже, з ними произойдет? Це дуже важливо, щоб не відбулося того реваншу, який ми отримали після революції 2004-2005 року, коли ті самі люди, які чинили злочини, потім вернулися назад і продовжили ще більше злочини чинити, і довели ситуацію і до війни, і до корупції, і до розвалу. Це дуже важливо. Це запобіжник демократичних змін. Це той важливий запобіжник, я підкреслюю, це той важливий запобіжник демократичних змін і дійсно демократичного розвитку країни, коли ті люди просто повинні відійти від державного управління. Якщо вони дуже талановиті, то вони працюють у звичайному приватному секторі. Янукович займав якийсь пост партії, коли Янукович повернувся в клас. Він що, займав НСК був? Він в обкомі був? Він завгаром був і дважды сидів. Евгений Захаров, ви просили слово. Пане Юрію, я хочу з вами не погодитись ось в чому. Справді, ця процедура люстрації є необхідною, але за такою моделлю в жодній країні люстрації не було. Розумієте, ані в Польщі, ані в Чехії, ані в Балтійських країнах, ніде. Ніде. Під люстрацію не підпадало таке велике коло осіб, яке як у нас. Очікувати, що це буде мільйон людей. Знаєте, це забагато. На кого ви будете міняти? Крім того, зараз всі кажуть про реформи, реформи там необхідні і так далі. Коли люстрація проводиться, це роз'єднання суспільства, безперечно. Чому незаконне? При цьому, ні, воно роз'єднання по закону, але закон це не правовий. Що ми скоро побачимо в результаті розглядів справи в судах і в європейському суді, яких буде багато. Ви розумієте, коли за рахунок люстрації звільняють абсолютно, ну, я б сказав би, людей, яких звільняти аморально, то це дуже погано. І це внаслідок такого поганого закону. Тому що звільнити всіх без розгляду, без будь-якого. Крім того, сама процедура. Сама процедура. Я прошу прощення. У нас один технический момент, который мы должны принять во внимание. Сергей, я вижу. Значит, у нас сейчас просто короткий сеанс связи с Вашингтоном. Мы пригласили поучаствовать в нашей программе известного американского политолога Ариэля Коэна, который... профессионально занимается... Украины в том числе, постсоветским пространством, и России, и Украины, частый гость в Киеве. Кстати, насколько я знаю, на большой конференции здесь будет на следующей неделе, которая будет как раз обсуждать многие вопросы, связанные с настоящим и будущим страны. Вот из Америки как, Ариэль, смотрится вот эта проблема люстрации в Украине? По-украински. Ну, прежде всего, привет, Евгений, привет. Всем в студии. И я хочу подчеркнуть, что это ни в коем разе не является мнением Вашингтонского обкома, потому что Вашингтонскому обкому сейчас не до люстрации. И Вашингтон, насколько мне известно, не давал никаких указаний, чтобы в Украине проводить люстрацию. Ему реально сейчас не до этого. Есть исламское государство, есть победа республиканцев на выборах. То есть Обаме совершенно не до того. Это понятно. Но а вот теперь вам лично, давайте, вам друзья. А вот мне лично, мне очень интересно. Потому что, в общем-то, я всю жизнь был сторонником люстрации. И теперь давайте, друзья, представим, что в России покойный Борис Николаевич Ельцин провел люстрацию, как-то сам себя из-под нее вывел, потому что ему в первую голову, как члену Политбюро, нужно было быть люстрированным. А всех потом зачистил. И Компартию,
и комсомол, и КГБ. И Гайдара, между прочим, Гайдар работал в журнале «Коммунист». Да, и Гайдар покойный, Егор Тимурович, мне говорил, у нас не было достаточно большой скамейки, у нас не было кадров, чтобы ее проводить, эту люстрацию. Мы бы не могли заполнить, но это тогда было, в начале 90-х. Но если бы они все-таки решились на это, сегодня бы у нас, у кого был бы Крым, в Украине или в России, в Донбассе, воевали бы сегодня российские войска или не воевали? Я вам говорю, что не было бы этого. Не было бы, если бы они провели тогда люстрацию, и была бы Россия демократическая. Так. Поэтому мне кажется, что люстрацию нужно проводить, но проводить с умом. Нельзя взять ребенка и выплюснуть его вместе с водой. Потому что есть уникальные кадры, которые решают, как говорил один грузин, все. Ну да, вот проблема со скамейкой-то в Украине тоже стоит. Да, и более того, даже вспомните, после революции люди, которые мне глубоко не симпатичны, правда, Ленин и Троцкий, взяли царских специалистов и в армию, и на технологические какие-то должности оставили профессуру. Да, гуманитариев они вывезли пароходами, офицеров белых расстреляли, и потом много еще кого. Ну, да, Сталин потом провел в 1937 году иллюстрацию комсостава, да? И потом был 41-й год. Да, чистки все время были. Да. Так что тут нужно находить какую-то золотую, как мне кажется, середину, чтобы не ослабить государство с одной стороны, но зачистить тех, кого нужно зачищать. Но все же гребенка не может быть вообще. А я из Вашингтона не могу сказать, как эту линию провести. Это очень тяжело. Это очень сложно, но объективно и прибалтийские государства, и Чехия, и Венгрия, и ГДР, Германия, им стало лучше после люстрации. А иначе у них была бы Румыния, или, я не знаю, в Болгарии была люстрация или нет, или у них была бы Сербия, может быть, до гражданской войны. То есть эти старые кадры тянут назад. Безусловно. А в Украине накладывается еще проблема эпохи Януковича. Вот. И тут еще нужно различать, очень важно провести линию между борьбой с коррупцией. Это вообще, на мой взгляд, к политической люстрации не имеет никакого отношения. Это чисто уголовка на самом деле. И, вот. А с другой стороны, политическая люстрация. Вот тут нужно очень аккуратно, очень осторожно, но нужно делать. Вот так и так. Спасибо, Ариэль. Спасибо, что согласились принять участие в программе. Тут кто-то хотел подключиться к разговору, но у нас, к сожалению, очень коротко. Извините, Александр. Слово было обещано Сергею Власенко, потом ви. Дякую. Ну, по-перше, не треба ідеалізувати будь-які механізми, в тому числі і механізм люстрації. Його не треба ідеалізувати. Не треба також ідеалізувати той закон, який був прийнятий Верховною Радою. Можна, я погоджуюсь з паном Захаровим, є величезна низка питань до цього закону. Але сам факт того, що цей закон був прийнятий і країна зробила цей перший крок, є дуже і дуже важливим. Чи треба вносити в нього зміни? Звичайно, треба. Є друге питання, яке, як мені здається, ще більш важливе, ніж питання проведення люстрації. І це питання, хто прийде на місце люстрованого чиновника найвищого рівня. Оце принципове питання, яке ми повинні обговорювати. Як цих чиновників відібрати? Тим більше, що там зарплати дуже маленькі. Як їх відібрати, щоб у нас не було повторення тих рецидивів, які відбувалися з 10 по 14 рік. Що люди будували або допомагали будувати не ту державу, яку хочуть бачити громадяни. І я погоджуюсь, категорично погоджуюсь,
з тим, що було сказано, що треба... Це було всі 20 років так. Треба дуже чітко... Всі 4 роки, о которых йде річ, не правда ли? Але цих 4 роки були дуже концентровані. Треба дуже чітко розділяти політичну люстрацію від боротьби з корупцією. Оце принципова річ, яка сьогодні... Вопрошу у мене буквально одне питання. Вадима. От ти сказав, люстрація чиновників. Я наголошу, чиновників. Так люстрація кого стосується? Політиків чи чиновників? Люстрація, так як вона виписана в цьому законі, да. Вона стосується в першу чергу чиновників найвищого рівня. А має? А що, ну політик теж чиновник високого рівня? Чиновники в широкому розумінні цього слова. Ми говоримо про очільників виконавчої гілки влади раз, судової гілки влади два. І ми виходили, приймаючи цей закон, із презумпції, що люстрація законодавчої гілки влади відбувається на виборах. Отака була презумпція. Тобто, оскільки... А вибори про непрозорість закону? Да. Олександр, це вже інше питання. Ви хотіли, щоб... Я спеціально інтересувався тим, як проходила люстрація в Литві. Це дійсно була люстрація політична. Як ви вірно замітили, декомунізація. Це було не тільки в Литві. Там не понимают, и они говорят о том, что украинская иллюстрация, от иллюстрации, которая происходила в Восточной Европе, она схожа только названием, потому что действительно все идет по-другому. Да? То есть там чиновник, он в принципе специалист и профессионал, то есть там вот, он может быть абсолютно аполитичный. Это все нужно разделять. То есть мы говорим о том, что не слишком много людей попадает под закон иллюстрации. А я хочу повернуть тему немножко по-другому, потому что ведь ситуация развивается, появляется очень много профессий. И многие из них... не то, что не наказано, а даже не ставится вопрос о каком-то возможном их наказании. Ну, например? Пан Наливайченко ушел, я не успел задать ему вопрос. Вот. Есть такие профессии, как креатор, идеолог, да, то есть там разработчик, например, скажем, то есть там политтехнолог, разработчик фирменного стиля. Вот я знаю, что люди, которые разрабатывали логотип ДНР и флаг, то есть они как были в Киеве, так и остались. То есть они отсюда работали. Получается, что они ни в коем образом не участвовали, да, в преступлениях. То есть люди, которые воюют с оружием в руках с той стороны, они преступники, чиновники там преступники. Мы говорим то есть, о политиках, то, что они выпадают. А вот эта категория, она остается абсолютно безнаказанной. Ведь при Януковичах десятилетиями работали политтехнологи, да, продумывали идеологию, то есть там... Мы же опять знаем, что, ну вот моя глубокая уверенность, что Славянск был выбран только потому, что нашли вот такое название, да, то есть там, которого можно Славянск, акцентировать внимание и, в общем, поворачивать соответствующим образом идеологию. Сергей, Юрий, одну секундочку. Мне бы хотелось вот дать возможность высказаться Александру Александровичу Скипальскому, бывшему заместителю главы СБУ. Вы... с высоты вашего жизненного и профессионального опыта, что могли бы добавить ко всему, что прозвучало? Александр Александрович. Добрий вечір. Я би почав із того, що одне із головних завдань Путіна – це дестабілізувати ситуацію в Україні зсередини. І мені здається, що для мене, як для професіонала, так звана люстрація дуже тягне димком із Росії. Ображаються виконавці, не ображаються, розуміють вони це чи не розуміють. Але саме Путіну сьогодні вигідно, щоб у нас вибивали тих спеціалістів, яких треба вирощувати, а не вибивати. От мій приятель сидить, пан адмірал, людину, яку люстрували дійсно про Януковича за те, що він боровся... Адмірала Кабаненка, ви говорите, який рядом з вами сидить, бывшого замміністра оборони. Тепер він знову попав під люстрацію пана Дерев'янко за те тільки, що він добре розбирається в теорії сучасних війн, асиметричних війн. І саме чомусь Міністерство оборони обрали того, який найкращий фахівець є в організації боротьби з сьогоднішніми діями Путіна там, на Сході. І таких прикладів можна привести масу. Якщо цей закон буде впроваджуватись так, як він сьогодні робиться, ми будемо мати, по-перше, п'яту колону. Прем'єр-міністр говорить, мільйон людей. Вони цим цей мільйон буде говорити «Слава Україні» чи не буде говорити цього після розлюстрування? А вербовочна база для Путіна? От як ГБшник. Ви мене звільнили після того, що я 25 років боровся за незалежну Україну. І я собі кажу, що ж,
Що ж це за закон? Я будував, де ви були, пане Дерев'янко, в 89-му році чи в 90-му, коли я випускник двох вузів КГБ боровся за незалежну Україну. Сьогодні формально я люстрований. Що ви робите? Нас, таких фахівців, треба садити в клітку і дякувати, які знають, що робить Путін проти нас в Україні. А ви люструєте. Що ви зраджуєте, Юрій? Шановні колеги, я хочу сказати наступне, що всі 23 роки Росія розглядала Україну як свій придаток. І не тільки людей у виконавчу гілку влади вона намагалася якнайбільше впровадити, а в тому числі і всі правоохоронні органи, всі спецслужби без виключення. І ви чудово знаєте, що більше бувших КДБшників, умовно кажучи, не буває. І ми довели до того зараз ситуацію, що ми маємо повноцінну війну. За 20 літ так продовжався, а люстрирують тільки за 4. І ми довели ситуацію до того, що ми маємо зараз повноцінну війну з їхніми ж спецслужбами, де їхні ж люди воюють, і їхні керівники, і їхні в тому числі вихованці воюють за нас, проти них начебто. Я хочу сказати наступне, що цей закон звільнив тільки зараз 350 чиновників, найвищого рангу. Підкреслюю, 350. Мільйон не попадає під безумовне звільнення. Мільйон підпадає під перевірку. Це тоді, коли судді, вибачаються, чи прокурори сьогодні мають неймовірні статки, віли, все інше, а по закону вони чисті. Закон про корупцію, який ви говорите, неможливо не застосувати. Тому що їхні діти їздять на величезних дорогих автомобілях, вони мають маєтки. Питання, хто їх буде перевіряти і за яким таким корупційним законом? Тому зараз ситуація дуже проста. Цей мільйон чиновників дійсно буде люстрований, але не з точки зору безумовного звільнення, а з точки зору ретельної перевірки, в першу чергу, на їх майновий стан, на предмет того, чи вони були співробітниками КДБ і все інше. І в тому випадку, якщо буде неможливість ними довести, що вони отримали з легальних джерел доходи, по відношенню до тих маєтків, які в них є, звичайно, вони будуть звільнені. Але ці люди краще хай працюють в приватному секторі, аніж в державному, і впливають на державну політику України. Я дякую пану Юрію за роз'яснення, але в мене є до вас запитання. Скажіть, будь ласка, а ті, хто сьогодні вашими повноваженнями наділені впроваджувати ілюстрацію, вони мають будинки, дачі? Вони ведуть себе аморально? Ви не даєте в першу чергу право люструвати тим, то далеко на півверстви не може займати ключові посади сьогодні в Україні. Ці без виключення чиновники, в тому числі без політичного виключення, будуть проходити цю майнову перевірку. Всі. Немає значення, де вони працюють. А хто депутата? Да. Фамилия человека, который исключил депутатов из списка люстрируемых. Те, кто принимал закон 16 января, в первоначальном законе о люстрации были эти положения, касающиеся Звичайно. Депутатов. Кто? Звичайно. В першочерговому законі були ці положення, і всі правозахисники, в тому числі і представники наших всіх громадських активістів правозахисних організацій, наполягли на тому, що це не конституційна норма обмежувати право людини бути обраним. І тому мова йшла про те, що виключно через вибори, виключно через бюлетень ця люстрація відбувається. І мало того, на цьому наполягали всі міжнародні експерти в тому числі, що якщо ми не хочемо загубити цей закон, щоб він був визнаний неконституційним, то треба це питання було вилучити, як виборчі посади. Юрій, спасибо большое, Вадим, извините, ради Бога, но как-то вот мы так включились в оживленную дискуссию, а время-то наше подходит к концу. В общем, позвольте буквально два слова сказать. Как бы в сухом остатке видно, что очень много вопросов по поводу действующего закона. Понятно, как сказал Сергей Власенко, что очевидно нужно вносить в него поправки, изменения. И об этом тоже уже начинается разговор. И еще неизвестно, что скажет Венецианская комиссия и что скажет суд. Очевидно, не исключен вариант Конституционного суда. Да нет, и вот было большое интервью председателя Верховного суда, в котором он там задал ряд вопросов относительно соответствия ряда положений Конституции. Ряда положений закона, основному закону страны. Так что ставим многоточие. Видите, строгий наш режиссер Сергей Салма предупреждает о том, что время наше подошло к концу. Всем большое спасибо. Аплодисменты в студии, пожалуйста.